Бачите, вона на ніжках стояла, ніжки. А це оця кришка верхньої частини труни, яка відкривається і закривається. Цинкова труна зі склепу з червоної цегли. У ніже друга – дерев'яна. Це одна з могил, яку знайшли археологи поряд з фундаментом церкви Святого Лазаря. Джерела вказують, саме біля неї слід шукати могилу відомого підприємця регіону Олександра Поля. Ми не навмання шукали, а точно вийшли на це місце, ось прямо проти дзвіниці. Олександр Поль – перший почесний громадянин Катеринослава. Так називалося місто Дніпро до початку минулого століття. Історики вважають, саме завдяки йому місто почало стрімко розвиватися, а регіон став промисловим. Раніше місце його поховання вважалося втраченим. Тепер пошуковці знайшли ймовірне місце поховання у Севастопольському парку Дніпра. Ми взагалі звертаємо увагу на все те, що може засвідчувати наявність тут церкви. Кожна знахідка для нас є важливою. Адже всі заможні склепи і могили на колишньому цвинтарі розграбовані, зокрема і кам'яний, у якому знайшли останки чоловіка і жінки. Крадії, які пограбував, пообікрали цей склеп, вони витягли все. В тому числі і одяг, скоріше за всього, він був гаптований золотом. Чому немає жіночого черепа, важко сказати, але скоріш за всього, знову ж таки, в черепі були золоті зуби. Це вкрай ускладнює ідентифікацію людей, які були тут поховані, тому що якраз оцих речей нема. Це речей індивідуальних, які б могли вказати на особу. На пошуки могили Олександра Поля експедицію відправили 2 місяці тому. Відомо, що сам чоловік помер у віці 58 років. Його дружина Ольга за 26 років – у 74. В останках із кам'яного склепу антропологи шукають непрямі ознаки, які б могли вказувати на особи похованих. Спрацьовані шийні хребці, тобто шийний остеохондроз, очевидно, в нього був, і права рука, праве плече, тобто щось він активно робив правою рукою. Трость може бути. Жінка дуже літня, жінка старша 60 років точно, можливо, і більше, судячи з того, що ми бачимо. Дуже тендітна. Розкопки в Севастопольському парку Дніпра тривають. Далі науковці ідентифікуватимуть останки похованих тут людей. І, можливо, тоді остаточно віднайдуть могилу підприємця, археолога і мецената Олександра Поля. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.